Вітаю вас, друзі. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. А тема нашого сьогоднішнього дня – пенсійна реформа, підвищення пенсій, наскільки і кому. Сьогодні гість в студії – начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Наталія Васильівна, добрий вечір. Добрий вечір. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Ми запрошуємо вас до участі в нашому прямому ефірі. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Наталія Васильівна, прокоментуйте. Цим законом, яким Верховна Рада прийняла зміни до закону про військовослужбовців для пенсійного забезпечення, вона дала право Кабінету міністрів створити порядок, умови та розрахунок цих виплат. Тому на сьогоднішній день вийшла постанова Кабінету міністрів 103 від 21 лютого поточного року, яка і описала повністю і порядок, і умови, і виплати підвищення пенсії військовим пенсіонерам. В нашій області військових пенсіонерів 20 380 людей, але перерахунку підлягають 20 060. Останні 200 пенсіонерів – це пенсії поліції, яким призначена пенсія нещодавно, вже з нових окладів, і повністю по-новому вона розрахована. Тому з тих 20 060 ми працюємо з установами, які нам повинні надати були довідки з новими посадовими окладами і з новими сумами для перерахунку. На сьогоднішній день ця робота розпочалась у нас з 19 березня. А на теперішній час з 20 060 довідок, які нам повинні дати всі військові відомства, нам дали 93%. У нас є майже 19 тисяч довідок. З 19 тисяч уже 8 тисяч пенсіонерів ми перерахували. Перерахунок розпочався у нас з 19 березня. З 19 березня 2018 року, да, так? Поточного року, і ми розпочали фінансування військових пенсій. Кожного три дня ми готували додаткові відомості на виплату і виплачували. Виплачували до вчорашнього дня. На ці майже 9 тисяч пенсій пенсіонерам нам треба було 42 мільйони. На все це держава, це державний бюджет, гроші були виділені і своєчасно профінансовані. Крім того, сьогодні, 4 число, завжди військових пенсіонерів фінансували 5-го, 6-го, ну, можна було якісь дні і до 10-го числа щомісячно. Сьогодні, 4 квітня, було профінансовано всі виплати військовим пенсіонерам. І тут на сьогодні у нас з військовими пенсіонерами склалось, ну, будемо казати так, маленьке непорозуміння. Непорозуміння? Чому? В чому воно полягає? В чому? В тому, що працівники, які опікуються перерахунками пенсій, дуже завантажені. За цей період ми працювали всі 4 вихідних. Вони працюють кожного дня до 21-22 годин. Працівники пенсійного фонду, які займаються перерахунками. Ми пояснюємо всі інші, ми у них вимкнули телефони, ми зачинили їх на ключ, щоб їх ніхто не відволікав. Це так серйозно? Навіть свої пенсіонери. Чому? Тому що ми до 24 квітня повинні завершити перерахунки і видати всі виплатні пенсії, які потрібні військовим пенсіонерам, повністю до виплати. Тобто до сьогоднішнього дня повинні були виплатити пенсії, так? Ну, до 4 квітня. До 4 квітня ми 9 тисяч пенсій перерахували і виплатили, а сьогодні, 4 числа, на відомість що пішло?
тим людям, кому 9 тисяч перерахована пенсія, і доплата пішла з 1 січня, їм пішов новий розмір. Тому, кому ми нарахували вчора, позавчора, то йому пішла місячний розмір і доплата з січня, лютого і березня. Але є пенсіонери, які ще 11 тисяч, яким пенсії не перераховані. І їм пішло в старому розмірі. І люди не розуміють, чому. Чому їм пішло в старому, а як комусь з друзів уже пішло перераховане. То я дуже, телеглядачі, вас всіх прошу. Не хвилюйтесь. До кінця квітня місяця дайте нам час, ми перерахуємо всі пенсії і ви отримуєте повністю з доплати. Потреба на розрахункова потреба на виплату нами порахована. Заявка на Київ дана. По нашій області з тих сум, що ми вже перерахували, ми порахували середнє збільшення пенсії на 1300 гривень. В зв'язку з чим підвищились пенсії деяким категоріям громадян і цивільних пенсіонерів, то на квітень місяць вже пенсія, заявка на виплату пенсії у нас збільшилась майже на 30 мільйонів і складає 800 мільйонів в місяць. Це потреба на виплату пенсії в нашій області. Ми перераховуємо пенсії військовим пенсіонерам зі складовим, які дають нам військкомати за довідками. Це новий посадовий оклад, це виплата за звання, це вислуга років. Для того людина сьогодні дзвонить і каже, що ви мені кажете, я знаю, що ви в автоматичному режимі перераховуєте. Для того, щоб ввести в комп'ютер оцю довідку, фахівцю треба звірити військове звання, чи правильно, люди ж теж помиляються і міняють. Міліція повністю перші 5 тисяч довідок, що нам дала, повністю забрала і дає нові. Але є і військові пенсіонери довідки, не по всіх, але є, що вони змінюють. Це людський фактор. Ну, людина в змозі, якщо круглодобово зараз працюємо, то може і ми десь схибимо, це ж таке, але контроль, стоять люди на контролі, перевіряють ті нарахування, які йдуть на виплату. Наталія Васильівна, до речі, про дзвінки. У нас вже є дзвінки до студії, і ми уважно слухаємо. Алло? Добрий день. Добрий день. Розв'язніть, будь ласка, чи підлягає перерахуванню пенсія, мати отримає пенсію за померлого батька, ветерана Збройних сил? Чи будуть вони перераховуватися? Я зрозуміла, добре, буде перераховуватись обов'язково, але нам треба визначити, як коли буде довідка на вашого померлого батька, ми її запросили з органів силових структур, ми порахуємо доцільність перерахунку. Якщо ця пенсія буде більше трьох, вона пенсія по втраті годувальника у нас сьогодні не менше 2904. Якщо його пенсія буде набагато більше і перерахована буде їй 50%, теж більше, то ми переведемо. Якщо пенсія буде менше, то будемо виплачувати не менше, ніж 2 мінімальних прожиткових мінімум для людей похилого віку, тобто 2904 гривні. І от при тому, що пенсії військовослужбовцям ми перераховуємо по таким складовим, як я назвала, ми визначаємо доплату до попереднього розміру. Січень, лютий ми платили в старому розмірі. Ми визначаємо різницю і по постанові Кабінету міністрів у 2018 році, з 1 січня 2018 року, ми доплачуємо 50% доплати. В наступному році, в 2019, ми будемо платити 75%
від цієї доплати. І лише в 2000 році ми будемо платити 100% від такої доплати. Наталія Васильовна, до речі, про Кабінет міністрів. Прем'єр-міністр України заявив, що підвищення пенсій торкнеться 498 тисяч військових пенсіонерів. Це по Україні, а по Миколаївській області? По Миколаївській, я сказала, 20 тисяч 60 ми перераховуємо. І вже 9 тисяч з них ми перерахували і дали на виплату. До кінця місяця ми перерахуємо і виплатимо всім іншим з доплатами. Це я розповіла, яким чином ми обраховуємо пенсії військовослужбовцям військовим, але є у нас ще і міліція Міністерства внутрішніх справ, яким ми перераховуємо по довідкам, які дає ліквідаційна комісія по посадовим окладам і прирівняним званням по поліцейським. І взагалі пенсії повинні будуть перераховані 12 силовим відомством, так? Так, так. Але різниця відрізняється в міліції і поліції. Бо у них, крім посадового окладу, крім виплати за звання, крім надбавки за вислугу років, у них ще береться щомісячна виплата надбавок, і ще береться премія за січень 2016 року. І от таким же чином, як пенсії військовослужбовцям, ми перераховуємо, заводимо в комп'ютер, розраховуємо і получаємо суму пенсії, яку ми з 1 січня 2018 року в повному обсязі виплачуємо. Виплачуємо з доплатою за січень, лютий, березень і далі як получиться. Уже у другому етапі у 2019 році ми будемо платити 50% від різниці доплати. І у них рахується вся нарахована доплата 16-го року, і в 2000 році ми будемо 100% цієї доплати до повного погашення виплачувати. У нас знову є дзвінок. Алло? Алло? Алло. Ми слухаємо уважно. Добрий день. Доброго вечора. Я би хотіла узнати, коли ж буде нам добавка к пенсії? От у мене 36,7 років страхового стажу. За 20 лет мне начислили как якобы страховой, а за 16 лет и 7 месяцев мне начислили всего 121 гривню. Что это за добавка? Справа в тому, що ви зрозуміли, що у вас є добавка, але ви не зрозуміли, що це таке. 36 років у вас страхового стажу. Так воно і рахується. 36 років страхового стажу. Ви пішли на пенсію до 2011 року. Тому вам треба було стажу 20 років, а у вас 36. І за 16 років вам виплачується зверху за кожний рік 1% від мінімальної пенсії, якщо ваша пенсія більше мінімальна. Якщо воно менше, то 1% від вашої розрахованої пенсії. І це за кожний рік. Тобто за 16 років ви отримуєте додатково за понаднормативний стаж цю доплату. А пенсія розрахована повністю, і це є вашим страховим стажем. Ось впродовж питання глядачки, ми поцікавились, де в Україні найвищі пенсії. І виявляється, в Києві середній розмір пенсії киян становить 3332 гривні. Наталія Васильовна, наскільки ця інформація вірна і які в середньому пенсії у миколаївців? В Миколаївській області середній розмір пенсії складає 2700 гривень, але це середня. І я хочу сказати, що до цього підвищення пенсії військовослужбовців не дуже відрізнялись від пенсії цивільних, і вони дорівнювали 2900 гривень. Ми вважаємо, що після перерахунку вони будуть значно більші. Більше. У нас знову дзвінок. Алло? Алло? Будь ласка, ми вас чуємо. Здравствуйте. Доброго вечора. Ви мене слухаєте, так? Так, так. Да.
Я під сеньор возрасті 83 года. Зовут меня Валентина Ивановна. У меня вопрос к вашему гостю в студии. Я хочу знать, как, куда мне обратиться и где мне можно добиться. У меня стаж 31 год, послевоенный стаж, стаж той страны, не сегодняшний. Работать я начала в 16 лет. На военных кораблях, на самой плохой работе. Проработала я там с 51 до 53 года. Потом я перешла на фабрику инпошива, тогда еще артель. Пришла учеником на фабрику, а ушла с фабрики конструктором. І не просто конструктором, а хорошим спеціалістом, який вложив... Валентина Івановна, вибачте, але яке у вас питання? Адже у нас дуже мало часу ефірного. Це я просто, щоб було ясно, що я хочу, розумієте, об'ясніть, мій стаж, і все. Я зараз задаю питання. Так, будь ласка. У мене пенсія, да, я пенсію отримала при Союзі. Два роки я отримала. У мене була пенсія 123 рубля. Ну, наверное... Понимаете, что эта пенсия была не маленькая в то время. 132 это был потолок, 123 у меня была пенсия. После уже 91 года, кем я не была, я была пенсионером с долевой пенсией. Я обращалась, но правда тот маразм прошел быстро. Мне даже вернули то, что мне не доплатили при стаже 31 год. Сделали меня с минимальной пенсией. Вообще, как будто бы я не работала. Какое у вас питание, будь ласка? Так, у меня вопрос сейчас. А сейчас у меня пенсия. Вот до надбавки 200 рублей мне добавили. У меня пенсия была 1500. Пенсія у мене була союзна, почти пенсія була самая большая. Зрозуміли. Ми зрозуміли ваше питання. Наталія Васильівна зараз відповість. Всі пенсіонери, які отримали в Радянському Союзі потолок пенсії 132 гривні, 120 гривень, а 12 гривень це була доплата за понаднормативний стаж теж. А потолок обмежений був теж і в Радянському Союзі, не більше 120 для всіх пенсіонерів, лише для металургів було 160 і для шахтарів. Значить, ви отримували, як ви кажете, 123 гривні. Після цього був закон 91-го року, коли всім перерахували по цьому закону. Це український закон, і майже всі пенсії перераховані були тоді 49 гривень. Після цього були перерахунки, і вам також, як і всім, перераховувалось і 150 гривень, і так далі, і в 2004 році 278 гривень. Сьогодні пенсія рахується, от ви звернулись, кому звернутися, я так добре і гарно працювала. Пенсія розраховується не від того, чи гарно, чи не гарно хтось працював. Він за свій труд отримував заробітну плату. Для цього ми нараховуємося коефіцієнт заробітної плати. До жовтня 2017 року, до перерахунку, ваш стаж 31 рік помножувався на коефіцієнт 1,35. Після перерахунку на сьогодні коефіцієнта 1,35 немає, то стаж береться такий, який є. Оце ваш коефіцієнт страхового стажу. Ваша заробітна плата повністю, ту, яку ви надали п'ятирічку для розрахунку, ми порівнюємо кожного місяця середньою заробітною плату по Україні і виводимо ваш коефіцієнт заробітної плати. Після перерахунку, який був в жовтні 2017 року, 3764 гривні 40 копійок, це середня зарплата по Україні, помножуються на ваш коефіцієнт заробітної плати. Я не знаю, який він. Отримуєте ту заробітну плату, з якою вам розраховується пенсія. Далі, на ваш коефіцієнт страхового стажу, а це 31%.
І оце, виходить, ваша пенсія. Вам треба було 20 років страхового стажу, у вас 31. І за 11 років вам ще додається понаднормативний стаж розрахунок з мінімальної або вашої пенсії, або з мінімальної пенсії, яка є для людей похилого віку. Оце розрахунок не тільки для вас, він для всіх. Для всіх. Наталія Васильівна, знову дзвінок. Будь ласка, ставте своє запитання. Я слушаю. Я задаю такий вопрос. Почому пенсіонерам воєнним 3 тисячі мало, а простим робочим 1,5-2 тисячі нормально? Як об'яснити це? Ви знаєте, це питання не до мене. Це йде розрахунок, опять же таки, повторюсь, як попередньому глядачеві, що кожний закон у нас до позапрошлого року було 29 законів, на підставі яких ми рахували пенсії. На сьогодні багато законів скорочено, залишилось основний. От з 305 тисяч цивільних пенсіонерів у нас 298 тисяч пенсіонерів, які отримують по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Це ви отримуєте. Ваш розрахунок, я вже попередній глядачці розповіла. Ваш стаж, ваша заробітна плата виводиться на коефіцієнти. Люди силових структур, які працюють при силових міністерствах, вони, у них інші посадові оклади, у них інші розрахунки, вони йдуть по іншому закону, закону про військовий обов'язок. І тому там, от як ми попередньо казали, що це йде постанова Кабінету міністрів, яка визнає розрахунок для цих пенсіонерів. Наталія Васильівна, я б хотіла все ж таки повернутися до військових пенсіонерів, адже сьогодні ми заявили, що тема нашого ефіру – підвищення пенсій військовим пенсіонерам. І скажіть, оподаткування пенсій податками вже втратило свою силу? Так, з 1 жовтня 2017 року, коли ми робили перерахунок цивільним пенсіонерам з нової середньої заробітної плати по Україні, в цьому законі 7 пенсій зняті з оподаткування. І працюючі пенсіонери почали отримувати повністю, і пенсіонерам, у кого оподатковувалось, у них всі зняті. Єдине, пенсії оподатковуються, які виплачуються більше, ніж 10 мінімальних пенсій. На 1 січня це було 10 740, сьогодні це 13 730 гривень, це 10 мінімальних пенсій. От то, що людина отримує зверх цього, то це оподатковується. Підлягає оподаткування. Це людина не страдає, ви ж розумієте, сума пенсії. Таких пенсіонерів в нашій області небагато, але вони є. У нас знову звернення, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви слухаєте мене, так? Так. Алло. Да, так. От раніше було, що з 10 років брали 5 років. І при тому краще по заробітній платі года вичитували. Сейчас же последние 3 года берут. Но последние 3 года, когда человек уже не может... Вы про який закон балакаете? Как он называется? Вылетело. Вот... У нас такого закону немає. Нет, 3 года... Загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, так? Нет. Вот последние 3 года берутся для расчета пенсии года. По заробітній платі. По якому закону? Я такого закону не читала. Ну, не
знаю, от ви самі... Ну, ви називаєте, що беруться три останніх роки. Я перед цим жіночці розказувала, що беруться розрахунок. У нас обов'язково з липня 2000 року до моменту призначення обов'язково кожний місяць береться заробітна плата в системі персоніфікованого обліку. Це перше. Людина, якщо хоче, приносить помісячну п'ятирічку до липня 2000 року і додає чи не додає. Це обов'язковий закон. А з липня 2000 до моменту призначення кожний місяць. Бажаєте ви чи не бажаєте? Тому що от у мене був страховий стаж, тобто не страховий стаж, а коефіцієнт заробітної плати 4 с лишним. Сейчас при пересчете получается, что у меня 2 где-то коэффициент стал. В каком році ви оформили пенсію? В 2007. В 2007 році. Після цього ви працювали? Да, два. Працювали. Ви приходили і наполягали на перерахунки по заробітній платі? Да, наполягали. Да. Вам пояснювали, що у вас зменшується коефіцієнт заробітної плати, що вам не стоїть, але пенсія на 100 гривень була більше. І ви писали заяву, прошу перерахувати. Ми вам перерахували, виплатили на 100 гривень пенсії більше, але зменшили коефіцієнт заробітної плати. По чиїй цій ініціативі? По вашій? Без заяви ми такого не робимо. После того, как сама вот реформа прошла, я не делал больше перерахунок, я перестал совсем работать. Вот. Ще ну, раз вам повторюю, що ми самі перерахунки по заробітній платі не робимо. Лише сьогодні, з 1 квітня 2018 року, законом передбачено, що ми підтягли весь страховий стаж у всіх людей, які після звільнення не надали його. Але це лише у тих, у кого він не наданий до 1 березня 2016 року. Тобто, щоб люди якісь виграли. 46, страховий стаж 46 років. Коефіцієнт був 4, десь 2 роки назад. Ми з вами пояснили, що це лише по вашому зверненню. Ви наполягали, написали заяву, ми вам перерахували. У нас залишається всього 2 хвилини до кінця нашого ефіру. І я б хотіла б ще задати питання. Наталія Васильівна, з 2 половини березня Пенсійний фонд розпочав виплати перерахованих пенсій військовослужбовців. Все ж таки повертаємося до військовослужбовців. Основні виплати почались з 1 квітня, так? І в квітні військові пенсіонери отримують перераховану пенсію за січень-квітень. Як здійснювався перерахунок? Або ви раніше? Ще раз повторюю, ми з 19 березня розпочали перерахунок пенсії військовим пенсіонерам. І з 22 березня ми вже почали додатковими відомостями виплачувати. І більше 9 тисяч особам ми пенсію доплату з січня по березень ми виплатили. А зараз ми проводимо перерахунки, які встигли, ті пішли на основну відомість з доплатою і вже новий розмір пенсії. Тим 12 тисяч пенсіонерам, яким ми ще працюємо і не перерахували, вони пішли старих розмірів. Я всіх заспокоюю, військових пенсіонерів, будь ласка, не турбуйтесь. До кінця місяця ми всім перерахуємо і всім виплатимо. Ті пенсіонери, які хвилюються і телефонують, ще раз попереджаю, ми не зможемо сказати, бо люди... Ну, будемо казати так, я їх зачинила, відключила телефони і все. Ми їм не мішаємо. Тобто перерахунок здійснюється? Здійснюється перерахунок, вони працюють до вечора, до пізнього і у вихідні дні теж.
Наталія Васильівна, все, ефір наш закінчується. І сьогодні тема дня закінчується. Тема дня була пенсійна реформа. На все добре.